Допомагала ухилянтам тікати за кордон. Львівська обласна прокуратура передала до суду справу щодо чиновниці Львівської міськради, яка за $1300 організувала незаконний перетин кордону для чоловіків призовного віку. Йдеться про начальницю одного з відділів соціального захисту Львівської міськради. За даними слідства, у змові із групою медиків вона виготовляла довідку, згідно з якою ухилянтам встановлювали третю групу інвалідності, що надає право виїхати з країни і уникнути мобілізації в умовах воєнного стану. Раніше в офісі генпрокурора повідомили про її затримання, ба більше, під час обшуку в кабінеті чиновниці вилучили понад $17 000, 1300 євро і 4000 гривень.